Зараз я працюю в центрі Лісова Поляна. Моя робота – це координація роботи психологів, це консультування пацієнтів. Є пацієнти, які у нас лікувалися, і пізніше, через якийсь час, ми вже переходили в такі дружні стосунки. Коли люди в психотерапії розкриваються, вони, окрім своєї травми, вони завжди діляться своїм ресурсом. І для мене люди, які пережили такі війну і травмуючі події, вони насправді дуже красиві, внутрішньо дуже красиві. І коли їх не стає, я намагаюся дістати оте все світле, що я про них пам'ятаю. І хочеться, власне, продовжувати те, що вони робили. Я навчилася цінувати те, що я була з ними знайома, що мені пощастило. І це допомагає насправді. Контузія дає такі наслідки, які викликають велику кількість симптомів, які можуть навіть впливати на впевненість людини в собі і взагалі на віру в себе. Я часто цитую багатьох моїх пацієнтів, які, власне, не домовляючись між собою, повторюють цю фразу. Вони кажуть, що після контузії в мене часто бувають стани, коли я сам на себе не можу розраховувати. Це про те, що молоді люди можуть почуватися немолодими за станом свого здоров'я. Але психологічне налаштування має тут дуже багато значення. По-перше, відновлення залежить від об'єктивності внутрішньої картини хвороби. Тобто, що людина знає про те, що з нею відбувається, наскільки вражений її мозок і організм загалом. Це те, що потребує часу, а в наших військових цього немає. Те, що потребує режиму харчування, сну, відпочинків, і у наших військових цього немає. Тому я можу сказати, що контузія для діючих військових сьогоднішніх – це дуже великий виклик. Мені починає здаватися, що немає там виходу, що ця війна ніколи не закінчиться, і що загалом ми з цим не впораємося. І коли проходить якась така безперспективність і безнадія, я розумію, що мені треба відпочити. Хватит намекать. Супер. Супер. Аріас не дасть подавати нічого, так? Звісно, я не хочу вчити, хай воно туди все входить. А я почекаю, коли Давід коснеться. Я буду на У меня около 7 контузий. Само контузионное состояние, ты после самого взрыва, минно-взрывной травмы, это дезориентация в пространстве, звон в ушах, то есть ты первое время не понимаешь вообще, кто ты и что ты. Также боль в голове, панические атаки частые. Сейчас уже реже, благодаря лечению, которое мне назначали. Но они все-таки остаются. Боязнь людей, как это ни странно. И очень плохо спишь. Особенно очень пугает темнота. Есть такой, не миф, а такая статистика, что 93% военнослужащих страдают ПТСР. Посттравматическим стрессовым расстройством. И с каждой контузией это состояние ухудшается и усиливается. В наших реалиях контузия это, не сказать, чтобы повод, чтобы не возвращаться. Страшно от того, что такие люди могут до конца жизни остаться так, на самом деле, и контуженными. Я опаздываю. Це і
тут окремо сторінка по конкурсу. свої задачі. Ну, типу, тут у мене окремо по проєктах задачі. На сьогодні? Ну, тут є які сьогоднішні теж. Я працюю психологом в Центрі психічного здоров'я і реабілітації Лісова Поляна. Працюю я тут трошки більше року і, власне, займаюся індивідуальною роботою з пацієнтами, які до нас приїжджають. А я бачу велику потребу психоедукації. Люди дуже часто не розуміють, що з ними відбувається, що це нормально чи ненормально. У мене є фраза, яку я дуже люблю, це нормальна реакція організму на ненормальні обставини. Я намагаюся підбирати якісь максимально прості формули для того, щоб пояснювати хлопцям дуже простими речами, що з ними відбувається, чому це відбувається, в результаті чого це відбувається. І головне, що можна починати робити з таких мінімальних простих кроків для того, щоб це покращити. Фізичні навантаження – це один із таких ключових призначень в лікуванні легкої черепно-мозкової травми. Типу таблеточки і капельниці самі нічого не порішають. Я противник того, щоб все списувати на психосоматику, бо це не так. Психосоматика реально є, і вона часто саме це може бути про неї, але є і фізіологічні зміни. Результати контузій зараз в багатьох пацієнтів. Це пов'язано з тим, яка форма в нас війни. Велика кількість пацієнтів, вони приходять з скаргою, наприклад, я там не сплю. І це може мати фізіологічні зміни, власне, результатів легкої черепно-мозкової травми. Власне, тому в нас в закладі велика кількість неврологів. Я особисто там по кожному пацієнту спілкуюся і тримаю контакт з його лікуючим лікарем. Є пацієнти, з якими я взагалі не зустрічаюсь в кабінеті. Ми з ними тільки зустрічаємося на вулиці, ми гуляємо, ми щось робимо і так далі. Вітаю вас знову, Олено. Росія вкотре підтвердила свою більшість. Потрібна вам екскурсія? Вже розбирались? Та поки сам справляюсь, потім потрібно буде. Давай підемо Кігорю. Пойдемо к Ігорю, да. Добрий день. Лишній раз його пожурити, що він не їсть, він погано дуже їсть. Ну і таке він у нас хлопчик без одної ноги, а інша нога в нього поки не ходить. До нас, до речі, приїжджали реконструктори по боям на м'ячах. Да. І ми з ним їздили туди, він навіть там з м'ячом, у мене навіть фотки є. Ти живий. Поняв? А так що ти не заживий, так? Ти був ранений, а Я зараз ти живий. А розкажи мені, що там на екскурсії? Не понравилось тобі? Ні? Мені теж. Безтолково. Мені головне ти сказав, що мені, щоб до мене приїжджав, те саме, що треба розробити, що все. Ну, це ж бачиш, я, коротше, теж Так розказала. і розстроївся, що поїхав, що тут сидів би курив би. І пішов спати. Да, ну я ж говорю, що Може на голки поїхав, і голки інтересніше навіть. Да, от бачиш, Катя, компліменти, іголки інтересніше. Врач розкаже тобі, да, що там будуть робити? Чи пластину? Ніхто нічого не знає, що там буде травматолог, вроді толкові, але самі не знають. Хай що хочуть дядю, головне, що зняли цю фільму. Ні, ну вони ж тримають, щоб зафіксувалося Ну вони ж нормально. можуть просто пластину крутити, як всім, і заснять. Поки не можуть, значить. Ні, але боялися в Японії за ці рани. Ми живі ж були. Вот, ну А зараз вроді вже поснімали пов'язки всі. Я правду говорю, що після цієї контузії твориться в мозгах. Нічого, А все, що в тебе твориться? все А восстанавливается. там уже кисель, наверное, творится, а не мозги. Ні, все нормально. Ну, наприклад, Всё, які у тебе симптоми контузії? Пам'яті нема вже. Так. Мало, нельзя так казать. Память есть, но недостаточно. Нема її. Болі ті довбані. Боли, да, боли бывают. Головний, да? О, знаєш що, представляй, що тобі сюди такий Сни. дождик. Привички ці автомата шукати. Чем моложе, тем больше у тебя шансов. Да, Найти ту, которая не за тебя. да, точно. Точно. Так что шансов 200%, Игорь. Скажи, кому я нужен. Що вже там? Переходить, зброю з собою, на боєздатність 50. Вот, еще и косметики нету, как я это переживу? Для мене це особисте питання, тому що в мене чоловік теж військовий.
І вже дуже давно для мене ця війна з 2014 року, і вона одна. Цей стан, він входить в таку не дуже хорошу звичку, того, що півроку є, півроку немає. Да, там. Але все кардинально змінилося, хлопці приїжджають тяжкі. Як зараз кажуть, автограф війни – це контузія, дійсно це так. Тобто вони максимально після цього усамітнюються, і з цього виливається ще ряд проблем. Головні болі дуже сильні, мігрені, агресія, якісь цивільні люди, да, хто особливо не читає, дуже новини не дивляться, не вникає це все, то вони можуть попастися під цю агресію і неправильно зрозуміти людину військову, і неправильно з нею поговорити. Ми всі знаємо, як в таких ситуаціях вести, як розмовляти, все це нас вчать. І, в принципі, тоді контакт виходить нормальний. І мені людина може просто розказати взагалі все, починаючи від своєї адреси, перейдя до своїх сімейних проблем. Чуючи це, я максимально зробила йому щось хороше, допомогла чимось, хоча б добрим словом. І мені вже краще від того, і я легше це переживаю, що я не осторонь просто прийшла, а я хоча б щось зробила. А, это вот вы, шпион. Да. Ругайся по-английски. Ні, я не шпіон. Шпіони це ті, які Шпион это я. ті, що проти нас, а я розвідчик. Вы разведчик? Хто сміється, іглу під ребро. То знаешь, один раз в печень никто не вечен, а это один раз это голка в уже. Під ребро. Ага, хорошо. Близко. Майже. Майже, да. Ага, хорошо. Зараз біль пішов на голку. А, понятно. Ох, як добре. Да. О, тут его ощущать. Здесь хорошо ощущается. Да. Так нормально, без дискомфорта. Чуть меньше. Вот так? А зараз біль на голках? Чи болить О, я зараз на голках. на голках? Ти останеш що запхав. О, я звідси і в частину. Так що в мене вибір дуже маленький. Куди вам в частину? Частину. У нас, а є ж там багато таких хлопців. Так. Но вам нельзя назад. А вы уезжаете? Да, я уезжаю. Очень жаль. Я буду скучать. Да? Ну а что? У меня вот после этого мне вот, я почему запомнил, оно все в комплексе, но я понимаю, что все, вот эти иголки, это вот я чувствую вот этот палец. После терапии, вот иголочной, то ощущается уже еще чувствительность. Тут легче становится, шея легче, уху становится легче. Не щоб сюди не попадало. Та ні, то ж це ж цей випромінювання. Воно легше після цього. Да. Прогріло? Що після прогріло?
пробуємо. Ось сам робиш. Сам робиш. А сюди в бік. І вона в тебе отут буде розроблятися. Розумієш? Тільки больно не роби. Ой, все, уже больно зробив. Я скажу, больно не роби собі. А оно само сразу. Доходиш до самої болі, чуть-чуть, тільки почалось, зразу стоп. Буде больно, в тебе нічого не вийде. Якщо ти робиш без болі, воно розробляється. А ну сьогодні в локти. От так. Молодець. А ну давай за голову чухай. О! Ти ж бачиш, ти вже можеш собі шию почухати. Ну. Вже ж класно. Отлично. Армії було дуже багато наших друзів, і навіть люди, які раніше там не воювали, так вони пішли. І я вже розуміла, що мені мало, волонтерства мало, і я розумію, що ми стикаємося з тим, що дуже багато смертей, тому що не вистачає медиків. І якраз там, на Донецькому напрямі, в мене була дуже близька людина, яка, в принципі, загинула. І медика там не було, але його можна було спасти. І я розуміла, що багато хлопців гине, не доїжджаючи до медеваку. Не дотягнули турнікет. Або дуже довго несли його до медеваку, і в нього ампутація ноги через це. 19 числа ми отримали зброю, 21-го ми вже поїхали на бойове. Десь, напевно, на другий вихід я вже отримала контузію. Може не одразу щось з тобою статися так, як наприклад, на крайній бойовці я почала зразу плювати, вибачте. І 3 рази я ще втрачала свідомість. Вночі нас почали крити касетами. Причому все ближче і ближче, ближче і ближче, і прям там позрізало дерева, на хлопців попадало, багато контужених. І я перший раз зрозуміла, що касети – це не тільки касети, на яких музика. Коли почався контакт, хлопці мене запихнули в дім і сказали, сиди тут і не виходь. Думаю, так, треба мамі зафоткати, що все нормально, що тут котики бігають. І я реально отак просто повертаюся за цим котиком і чую свист, просто прилітає снаряд. І вже відкриваю очі і розумію, що стелі нема, стіни нема, від дверей просто рамка отак стоїть. Я роздивлялась каску і зрозуміла, що прямо під руками посічена каска, руки цілі. От так, в такі моменти ти починаєш розуміти, що твій янгол-охоронець, він є. А перед цим снився сон, що людина, моя близька людина, яка загинула, він прямо так обнімає мене там. Але я досі пам'ятаю, що коли ми заходили в цей населений пункт, в цьому садочку стояло піаніно. І я реально сиджу в підвалі і чую, як хтось грає на піаніно зверху. А стоїть мій побратим з першого взводу, і він грає на піаніно. І так класно, якщо я тебе трошки познімаю, можна, і він такий дав. І це був такий, напевно, найприємніший спогад. Вот, а теперь смотри, держим мячик, раз, и пробуем. Куда? Держать просто, держать. Убрать хватательную.
дыхательную часть. Держим ручками. Ручками тримаємо, а плечами работаем. Давай, давай. Оп. Да. Не делаем вот так вот. Сразу собираемся. Так. Давай. Вздыхай тяжко. Разворачивай. Не-не-не. Смотришь в этот. Так. И вот так вот. Молодец, умничка. Локоточком. К центру. К центру. Ну. О, замечательно. Молодец. Влево. Куда? В мене на 24 був квиток до Гудауря. Досі лежить. Ну це тебе міняє. Не одразу. Але поки біля тебе щось не трапиться, постріли, вибухи, ну так само не розумів я і коли зі мною ось трапилася ця контузія. Млявість, головний біль, пульсуючий в голову був, і я не міг швидко ходити. Ну, військовий шпиталь, панічні атаки, психіатрична лікарня. Отак. Чик. А ну попробуйте. Давайте. Опля. Ну я такий нелегкий просто. Ага. Так ви не відчуваєте, так? Ні, ну воно щось є, але не так, Десь що... дуже далеко на глибинному рівні прям, так? Ну, можливо. Заходьте. Організм, мабуть, не витримав, інсульт був або нервовий стан. До кінця мені ніхто так нічого і не сказав. Після депресії, після всього того, просто вже працювати вже в психологічному плані того, що я просто почав ставитися до себе як до нової людини. Я такого не бачив. Це ніби якийсь за кордоном ми тут знаходимося. Співаючи чаш в плані для реабілітації. Як? Там ще йога, яку тут викладають. Для мене було це дуже незвичний підхід. І він працює. І мені дуже подобається. Як для мене те, що де я був, це потрібно впроваджувати в нас по всій Україні. Місяць-два я ще тримався більш-менш. А потім для мене саме таке навіть не нога, а коли я просто забув вузол, я просто по професії промисловий альпініст, я просто забув той вузол, який я міг зав'язати з закритими очима вночі. Це для мене було дуже важко, тому що як далі працювати? Чекаємо, коли все це закінчиться і будемо зустрічатися вже в Карпатах.
Якщо не трапляється чогось такого дуже кризового і жахливого, то мій хороший робочий день, коли я продуктивна, коли я багато встигла, це є мій хороший день. В день, якому немає повітряних тривог. В ідеалі це вечором десь з собаками. До речі, тварини – це взагалі для мене, напевно, один з таких дуже ключових ресурсів. Я їх дуже люблю. Дивіться, у мене сьогодні дуже хороший день. Я, наприклад, сьогодні. Я встала, відвела дитину в школу, пішла на роботу. На роботі тфу-тфу-тфу все вдалося. Нові пацієнти, з усіма я знайшла контакт, комусь допомогла, хтось пішов посміхнений. Чоловік дзвонив, все у нього нормально. Я вважаю, що в мене прекрасний день. Стелить стежки, кружляє.